Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Протягом доби російські війська атакували три громади Миколаївщини. Підрозділи сил ППО збили над областю ракету Х-59. У Миколаєві в Корабельному районі горів дах будинку культури. Надзвичайники евакуювали 47 людей, з них 40 дітей. Подробиці далі. Великі калібри зброї армії Російської Федерації та стандарту НАТО. Миколаївські криміналісти у військовий час досліджують різні типи зброї. 22 січня підрозділи сил протиповітряної оборони знищили на Миколаївщині керовану авіаційну ракету росіян Х-59. Внаслідок падіння її уламків виникла пожежа, загорілося перекриття будівлі, що не експлуатується. Пожежу загасили рятувальники, загиблих та поранених немає. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. У Миколаївському районі в день 22 січня армія Російської Федерації атакувала населені пункти FPV-дронами. У Чорноморській громаді внаслідок підриву безпілотника поранено 89-річного чоловіка. Стан потерпілого важкий, йому надають медичну допомогу, йдеться у повідомленні обласної військової адміністрації. О 13:45 росіяни спрямували FPV-дрон на село Дмитрівка Куцурубської громади. Під час збиття безпілотник вибухнув, пошкодивши приватну автівку. Травмованих немає, йдеться у повідомленні обласної військової адміністрації. О 14:43 22 січня війська Російської Федерації з артилерії обстріляли акваторію Очаківської громади. Внаслідок атаки ніхто не травмувався, повідомили у військовій адміністрації. Увечері 22 січня до служби ДСНС надійшов виклик про пожежу у Корабельному районі. Загорілося горище у міському палаці культури «Корабельний». Втім, задимлення у приміщенні не було, розповідає Олексій Чебан, директор закладу. Запаху не було, задимлення не було, тобто хтось сторонній викликав пожежну машину, і самі працівники палацу культури про те, що виникла пожежа. Пожежа виникла на чердачне перекриття між кришею та стелею. І, мабуть, хтось з вулиці побачив, зателефонував пожежнику, і пожежники вже самі сказали, що у нас пожежа. Про пожежу директор Палацу культури дізнався зі слів заступниці, яка зателефонувала Олексію, коли дізналася про пожежу. Директор приїхав до закладу вже за кілька хвилин. Каже, його робочий час закінчився раніше. Вчора десь приблизно, на початку 18-ї години, мені зателефонувала заступник і сказала, що розпочалася евакуація Палацу культури дітей в зв'язку з тим, що виникла пожежа. Я прибув в рівно через 7 хвилин, всі вже були евакуйовані, всі були вже на вулиці. Щоб погасити пожежу, на місці працювали 28 рятувальників, розповідає Олександр Довгопол, начальник пожежно-рятувальної частини. По прибуттю на місце було встановлено, що горить покрівля Палацу культури. В приміщенні знаходилися люди, а також діти, тому що там проводили заняття. Нами по прибуттю було відключено електроенергію та евакуйовано 47 осіб, з яких 42 дитини. Площа пожежі склала 30 метрів квадратних, постраждалих немає. На гасіння було подано 2 стволи. Локалізовано пожежу було о 17:22, ліквідовано о 18:06, каже Олександр. Наразі триває розслідування з причини займання на горищі будівлі. Богдана Будулу, це Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв. Кабінет експертів дослідження зброї. В цих пакунках – автомати, цинки, ящики набоїв, гранатомет, снайперські гвинтівки, великокаліберний кулемет. Основні задачі, які ми вирішуємо на стадії проведення дослідження – це перше питання по зброї. Чи є воно вогнепальна зброя? Вирішуємо тип виду, якого він належить, а також його придатність до стрільби або ж проведення пострілів. По боєприпасам таким чином йдемо, чи є він боєприпасом, тип вид по аналогії, спосіб виготовлення можемо вирішити питання і чи придатні вони до стрільби.
Денис каже, що зараз в умовах війни на експертизу надходять всі типи набоїв розповсюджених калібрів 5,45 та 7,62 для автомата Калашникова. Є звична куля з бронебійним осердям. Є бронебійна куля, трасуюча і куля підвищеної пробивної здатності. Має забарвлення фіолетового кольору в місці з'єднання кулі та гільзи. Тут зброя вилучена слідчими в місті, а також в звичайних та деокупованих населених пунктах області. Тобто та, що фігурує в кримінальних провадженнях, зокрема у військових злочинах. Зброю відстрілюють у іншому відділі. Постріл! Якщо зброя була викрадена або зброя Російської Федерації, вона людьми видається добровільно або вилучається правоохоронними органами. Поступає в Миколаївську НДКЦ на дослідження або експертизу. І також цієї лабораторії відстрілюють, і вона також стає на облік. На єдиний облік в Україні. Експертизи в подальшому слугуватимуть доказами у справах військових або цивільних злочинів. Для цього стріляють в гідравлічний кулеуловлювач, після чого гільзи досліджують на спеціальному приладі. Так, зараз дуже багато надходить зброї таких великих калібрів, 338 лап ОА, іноземні калібри надходять, а також буває зброя, яка використовується Російською Федерацією, їхніми ДРГ. А вона також до нас потрапляє, вона стає на облік, щоб відслідковувати її. Інколи набої розбирають. Це використовується для того, щоб провести контрольний вістріл тими набоями, які дуже мають велику навіску пороха. Або при дослідженні набоїв з метою відповіді на питання, чи є боєприпасом, чи ні, їх треба розібрати, сфотографувати, зважити порох, сфотографувати кулю, подивитися, який в неї металевий або осердя яке. Цьогоріч в Миколаївському науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі дослідили 246 одиниць зброї, що вилучили з незаконного обігу. Всього відстріляли понад 6,5 тисяч одиниць. З них 1733 одиниці перебувають у власності громадян. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв. У Знесенському районі Миколаївської області розпочали відбудову залізничного мосту в районі села Прибужани, що зазнав руйнувань під час бойових дій. Про це на прес-брифінгу розповіла виконувачка функцій і повноважень начальника Вознесенської районної військової адміністрації Антоніна Шарата. Продовжувалися роботи по ремонту мосту через річку Південний Буг. Це Н-24, дорога Благовіщенськ-Миколаїв. На кінець року відсоток робіт виконаних приблизно 65-66%. І дуже радісна новина для всіх нас. На початку січня ми отримали повідомлення про початок відновлювальних робіт залізничного мосту в районі села Прибужан, який був також пошкоджений. І ми отримали повідомлення, Укрзалізниця ним опікується, роботи почалися підготовчі роботи для його відновлення. Нагадаємо, міст було підірвано під час наступу російських військ у березні 2022 року.